порядку денному законопроекти про посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. Народний фронт підтримує урядовий документ, над яким працював міністр Арсен Аваков. Я переконаний, що всі наші колеги, голови фракцій, які сьогодні заявляли про фальсифікації на виборах, повинні дати максимум голосів за цей законопроект. Підкуп виборців та фальсифікації неприпустимі. Лідери Народного фронту навесні 2014 року дали приклад, як гарантувати безпеку і законність виборів у воюючій країні. І нині президент, СБУ, прокуратура, Національна поліція зобов'язані захистити демократичні права українців. Чесні вибори – інтерес кожного громадянина. Тому закликаю усі політичні сили наших колег по коаліції припинити нападки на Національну поліцію та персонально міністра Арсена Авакова. Ми не дамо втягувати правоохоронні органи в політичні розборки. Я переконаний, правоохоронні органи повинні зробити і зроблять все для того, щоб забезпечити вільні, прозорі та чесні вибори. Наголошуємо, Україні потрібен легітимно обраний президент, якому довірятимуть всередині країни та якого, безумовно, визнаватимуть у світі.